Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.UA. І сьогодні в нас на огляді будуть дуже цікаві лампи від компанії Emlux з кольорною температурою 4300 Кельвін. Лампи називаються Emlux Silver Line. Виглядають вони досить просто і стандартно, але основна їх відмінність – це якраз кольорна температура 4300 Кельвін. Тобто вони мають світити жовтим світлом або світлом наближеним до жовтого, і за повір'ями, а також переконаннями деяких автомобілістів, таке світло краще освітлює дорогу в дощ та туман. Відповідно, ось ці лампи є прямими конкурентами галогенок, а також ксенона з температурою 4300 Кельвін. Лампи самі по собі досить компактні, вони трішки більші за стандартну галогенку, і це викликано виключно тим, що тут ось є система охолодження, відповідно, вона займає місце. Зовнішнього драйвера немає, він також вбудований в корпус лампи, і на дроті зовні в нас тільки контактна група. До речі, дріт має захисну ізоляцію додаткову, і також під'єднаний він до лампи надійно через гумову проставочку. Лампа складається у нас з двох частин. Ці частини у нас цільно фрезовані. В принципі, зібрана лампа непогано. Цоколь з'ємний, знімається він туговато. Кріплення цоколя таке сумнівне, точніше сумнівна конструкція. Немає ніяких фіксаторів, просто ущільнювач з силіконового кільця і, в принципі, все. Ну, скажімо так, більш бюджетне рішення. На торці ми бачимо такий мідний елемент, це підложка під світлодіоди, яка забезпечує кращий теплообмін. Відповідно, якщо нам потрібен кращий теплообмін, лампи сильно гріються. Якщо лампи сильно гріються, значить в них висока потужність. Якщо в них висока потужність і все в них продумано, то вони мають ще й добре світити. Тому, в принципі, ось цей момент мене інтригує. Також тут нормальна система охолодження, це активний кулер і є ще захист для того, щоб кулер не постраждав від механічних пошкоджень якихось. В принципі, лампи за конструкцією більш-менш нормальні і адекватні, якихось особливих зауважень тут немає. Заявлена виробником потужність цих ламп складає 28 Вт. Деякі виробники при такій потужності навіть не встановлюють активну систему охолодження. В даному випадку ми бачимо і активну систему охолодження, і додаткові мідні вставки для кращого теплообміну. Це нам говорить про те, що конструкція ламп продумана і надійна. І відповідно, лампи мають працювати довго і стабільно. І зараз я пропоную перевірити їх характеристики на сферичному фотометрі. При напрузі 13,8 вольт лампи на старті споживають 2,1 ампер. Їх потужність 29, майже 30 Вт. Світловий поток 1382 люмен, що для температури 4300 досить хороший показник. Ефективність 47 люменоватт і кольорна температура навіть менше ніж 4300 – 3903 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас впав струм до 1,9 ампер, потужність 26,7 Вт, тобто майже заявлені 28 Вт. Якщо взяти всі можливі похибки, то потужність абсолютно така, як заявляє виробник, і це приємно. Світловий поток 1179 люмен, знову ж таки для кольорної температури 3978 Кельвін, це дуже і дуже добре. Ну і нарешті ефективність 44 люменоватт. Світловий поток в 1200 люмен – це, звісно, не найвищий показник, який демонстрували лампи в наших тестах, але з іншої сторони для такої кольорної температури це непогано. І, по-друге, в принципі, на мій погляд, для рефлекторної оптики достатньо світлового потоку до 1500 люмен. Все, що вище, є ризик засліплення і неправильного формування світло-тіньової межі. Тому, в принципі, показник 1200, 1300, 1500 люмен – це непогано. Якщо лампи правильно сконструйовані, вони нормально сфокусуються в фарі і забезпечать нас якісним світлом, що ми зараз і перевіримо. Лампи дійсно світять жовтим світлом і, відповідно, це одні з небагатьох LED-ламп, які при жовтому спектрі світла мають ще й досить непоганий світловий поток. Тому відтепер весь мокрий асфальт ваш. Будь ласка, купуйте лампи, катайтесь по мокрому асфальту до схочу. Світло-тіньова межа наближена до ідеальної, але, як ми бачимо, світлова пляма в даному випадку досить вузька. Також я бачу вище лінії термінатора такі невеличкі засвіти.
В принципі, вони також присутні у галогенок, і за інформацією з деяких джерел, ці засвіти – це підсвітка верхніх дорожніх знаків. Тому якихось тут особливих нарікань немає. Я наголошую просто на тому, що світло-тіньова межа ідеальна, але все ж таки вище неї ми маємо певні плями. Якщо вам до душі думка, що це підсвітка дорожніх знаків, будь ласка. Якщо ви вважаєте інакше, є купа різних інших ламп, які не мають ось цих нюансів. Тому тут вирішувати вам, але ми візьмемо люксметр і замірюємо освітленість нижче і вище лінії термінатора, щоб точно з'ясувати, наскільки яскраві ось ці плями вище світло-тіньової межі. В принципі, також можна показати, що ось світло-тіньова межа в нас виставлена ідеально. Якщо лампу обертати в фарі, ми бачимо, що геометрія змінюється. Тому ось така геометрія, яку ми бачимо, це найкраща геометрія для даних ламп. Далі подивимось на дальнє світло. Дальнє світло виглядає наступним чином. Досить яскраво, потужний промінь всередині світлової плями. Повертаємось до ближнього світла. Тут ми також ще можемо подивитись на чорно-білі знімки і на контрасті побачити якраз різницю між неосвітленими і освітленими ділянками. Ну а далі беремо люксметр і переходимо до контрольних замірів. Найбільша освітленість у нас спостерігається біля контрольної точки 1. Тут показник 6100 люкс, досить непогано, особливо для ламп з температурою 4300. Точка 2 1370, тобто набагато менше. Точка 3 ще менше, 540. Точка 4 390. Тобто ми бачимо, що все світло все ж таки сконцентровано в одній точці. Лампи світять досить вузько. Тепер точка 5 – це умовно в нас водій зустрічно-транспортного засобу. Незважаючи на всі засвіти, які ми там бачили вище СТГ, тут освітленість 100-110 люкс. Згідно ГОСТу 666 від 24 лютого 2022 року, освітленість в контрольній точці 5 може перевищувати відмітку 250-300 люкс. Тому ці показники вписуються в ГОСТ. І точка 6 – це у нас підсвітка обочини. Тут непоганий показник, 806 люкс, навіть краще, ніж в контрольній точці 4. Тепер піднімаємось вище лінії термінатора, буквально десь на 25-30 см. Ось тут ми бачили ось ці світлові плями. Ну і відповідно на дистанції 4 метри освітленість в цих світлових плямах приблизно 50-60 люкс. Якщо порівнювати це, наприклад, з підсвіткою салону автомобіля, то в салоні лампочка має десь освітленість приблизно 80 люкс. Тобто на дистанції 4 метри ось ці світлові плями можуть бути лише помітними оку, але при цьому вони не мають ніякої освітленості і не спричиняють там дискомфорт іншим учасникам дорожнього руху. Також відсутність засліплюючого фактору можна продемонструвати ще наступним чином. Зараз я стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Як ми бачимо, лінія термінатора ділить мій тулуб на дві частини. Нижня освітлюється, верхня в тіні. Мої очі знаходяться вище лінії термінатора на висоті там 25-30 см. І відповідно на такій висоті знаходяться очі водія зустрічного транспортного засобу. Я впритул на дистанції 4 метри можу спокійно дивитись на фару, і вона мене абсолютно не сліпить. Це видно, наприклад, по тому, що я не закриваю, не напружую або там не зажмурюю очі. Тому і на дорозі, на дистанції навіть 4 метри, перед лобовим зіткненням вас ніхто сліпити не буде. Якщо це буде реальна дистанція, і автомобіль буде їхати там трішки лівіше або трішки правіше від вас, то ви взагалі не будете відчувати ніякого дискомфорту. Ну і відповідно водій транспортного засобу, де будуть встановлені ці лампи, також не буде нікому спричиняти дискомфорт. Для порівняння я взяв декілька ламп з наших минулих тестів, а саме Міші потужністю 50 Вт і також лампи від Kaizen, модель F15.
Ще сюди додамо галогенки Philips GT200, це посилені галогенки, ну і в принципі вже можемо бачити якусь картину. Найцікавіше, що лампи Emlux в контрольній точці 1 при потужності приблизно 27-28 Вт забезпечують вдвічі більшу освітленість в контрольній точці 1, ніж лампи Miche та Kaizen з потужністю 44-45 Вт. Відповідно, ми бачимо, що світло сфокусовано в контрольній точці 1, і тут досягається в нас найбільша і найкраща освітленість. Але якщо ми подивимось на інші контрольні точки 2, 3 і 4, то побачимо, що тут у нас навпаки перевага на стороні потужних ламп від Miche і Kaizen. Тобто у цих ламп більша потужність і світло розповсюджується по світловій плямі більш рівномірно. Лампи від Emlux світять ніби таким променем. Щось схоже ми бачили у ламп від виробника Philips. Там також в контрольній точці 1 спостерігається рекордна освітленість, а контрольні точки 2, 3 і 4 освітлені там набагато менше. Відповідно, ось ці лампи від Emlux будуть дуже добре освітлювати саме дальню дистанцію, а ліворуч, праворуч та ближче до бампера ми будемо отримувати набагато менше світла. Однозначної відповіді, хороші ці лампи або погані, в мене, звісно, немає. Адже, як ми бачимо, у різних ламп різних виробників різна специфіка освітлення дороги. Наприклад, ось ці лампи дуже добре будуть освітлювати дальню дистанцію, але загалом світлова пляма, заповнена світлом, у них дуже нерівномірно. Якщо ми хочемо більш рівномірне заповнення світлом світлової плями, то є інші варіанти від інших виробників. Тому тут дві концепції. Комусь подобається ось саме світло у вигляді променя для того, щоб бачити далеко, а хтось хоче більш рівномірного освітлення дороги. Єдине, що можна сказати про ці лампи, в чому вони дійсно виграють, це колірна температура. Вона виявилась навіть нижчою, ніж заявляє виробник – 3900 Кельвін. Для любителів жовтого світла ось ці LED-лампи – це просто знахідка. І їх однозначно можна розглядати до придбання, якщо ви шукаєте саме жовті LED-лампи, які до того ж будуть мати ще й нормальне яскраве світло. Адже більшість жовтих LED-ламп мають дуже погану освітленість і світять навіть гірше, ніж галогенки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!